Привіт, наші дітки! Ми за вами дуже вже заскучилися. Хочемо чим скоріше, щоб іти в клас і знову всім разом проводити урок. Але, на жаль, не знаємо, коли це буде. Тому хочемо на онлайн вам розповісти історію. Минулого разу у вас була історія, яка, пригадуєте, як Ісус ішов по воді. А що ви ручками своїми робили? Кораблика робили? Ми дуже вам дякуємо, хто зробив і вислав. Дуже нам було приємно. І тому сьогодні ми знову хочемо вам розповісти історію з Біблії. Як Ісус змінює життя, змінює сердечки. Ця історія записана в Біблії про одного дядечка. Цей дядя був такий маленький-маленький на зріст. Дуже був маленький, але він одного разу хотів бачити Ісуса. І що він зробив? Ви вже, напевно, побачили. Він виліз на дерево. Так, а як його було звати? А ну, хто знає? Закхей. Правильно, хто знає? Тому, щоб нам перейти до цієї історії, треба з вами попросити Божого благословення. Тому давайте приготуємо наші хороші ручки. І зараз з вами ми помолимося. Давайте збудуємо нашу хатку. Це наша підлога, наші стіни, дах наш. Оченятка – це наші віконечка. Віконечка закриваються, молитва починається. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі, що Ти нас благословив до цього часу, що ми є здоровенькі, сильні, мудрі. Благослови нас надалі, щоб ми були слухняні батькам. Бережи нас від всякого зла і дай нам чим скоріше прийти знову до нашої церкви і разом зі всіма молитися, співати і славити Твоє ім'я. Амінь. My God is powerful. He stands invincible. I will hold on to him. I will hold on to him. Through God, I will overcome. He's the rock.
Jesus met many people and did amazing things during his 3 years of ministry. One time, he met a small man with a big name. His name was Zacchaeus, and there are two things you should know about him. First, he was rich. Second, he was short. Zacchaeus was rich because he cheated by taking more tax money from people than he was supposed to. For that reason, just about everybody disliked Zacchaeus. As Jesus was teaching, many came to listen to him speak. Zacchaeus really wanted to see him too. He had heard of all the amazing things Jesus had done. The streets were filled with people, and Zacchaeus's curiosity grew stronger by the minute. Zacchaeus tried to get a good spot, but he was too short to see from behind the crowds. No matter how hard he pushed or how high he jumped, he couldn't even get a glimpse of Jesus. The crowds were too many, and the people were too tall. Finally, Zacchaeus found a solution. He ran ahead to where Jesus would eventually pass by, found a big sycamore tree, and climbed it. But then Zacchaeus got nervous. Jesus was coming right towards him. Here he was, sitting in a tree like a trapped cat, and Jesus was coming to look at him. Sure enough, Jesus stopped at the bottom of the sycamore tree and looked up at Zacchaeus. Jesus smiled at Zacchaeus and said, "Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today." Imagine Zacchaeus' surprise when he heard that. Jesus was coming to his house. Zacchaeus scrambled down the tree and showed Jesus the way to his house. He was so excited. The bystanders, and especially some of the religious leaders, were shocked. How could this Jesus, who was a teacher of the law, go and eat with a sinner like Zacchaeus? They murmured. The religious leaders were right. Jesus did eat with a sinner. He visited Zacchaeus to teach him the truth and show him how to obey and serve God. Some of the religious leaders cared more about their own reputation than showing God's love to people around them. Zacchaeus knew that he had sinned by stealing money from people. He felt deep sorrow and regret. After receiving Jesus' love and forgiveness, he told Jesus, "Look, I'm giving half of everything I own to the poor people. And for all the money that I've cheated people of, I'll give them back 4 times as much." Jesus forgave Zacchaeus' sin. He said, "Today salvation has come to your house." That day, Jesus showed God's love to Zacchaeus, and it changed him. There is nothing more powerful than Christ's love. Тільки що ми з вами почули історію про Захея. Як ви думаєте, яке в нього серце було раніше, а яке в нього зараз? Раніше він і обманював, і робив гріх, вкрав гроші. Він думав, що це ніхто не бачить. Але після того, як він зустрівся з Ісусом, він побачив, що він є зовсім не така людина хороша. І він покаявся. Ісус дав йому нове серце. А яке ваше? Що ми можемо зробити недобре? Якщо ми робимо щось недобре, що з нашим може бути серце? Як ти думаєш? Sometimes we can lie. Sometimes we don't listen to our parents. Sometimes we even steal. Or we can even get jealous of our friends. Wow, яке наше порване серце стало? Якщо ми говоримо неправду, якщо ми когось обіжаємо, не слухаємо батьків, наше серце робиться дуже-дуже пошматоване на такі маленькі шматочки. А ось якщо ми покаємося, і наш Ісус такий добрий, Він нам дає нове серце, Він нас прощає. І для того нам треба не забуватися, просити пробачення перед Ісусом, перед батьками, щоб нас простив і дав нам нове чисте серце. А сьогодні ми з вами також вивчимо золотий віршик. Ну, нам, Іринка, прочитай. 1 Самуїла, 16 глава і 7 вірш.
Бо Бог бачить на те, що бачить людина, чоловік подивиться на лице, а Господь дивиться на серце. And in English, it is, for the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. And now we're going to go to Titania Boyko and do a fun craft for today's lesson that we learned about Zacchaeus. Зараз нас час почати зробити крафт, щоб ви пам'ятали, на що Закхей вилазив, так? І ми з вами зробимо отаке дерево, така трубочка з остатки, так? І Закхей вилазив високо на дерево, щоб побачити, кого він хотів побачити, як ви думаєте? Ісуса, так, і він виліз високо на дерево, щоб його побачити. Хочете зробити таке? То давайте приступимо до роботи. Нам треба буде клей, треба буде спринтувати Закхея, але якщо у нас нема принтера, то ми можемо дуже легко намалювати. Просто дядечка, отут я руками намалювала, бачите, який? Просто дядечка з бородою і розмалювати його. З зеленого кольору ми виріжемо дерево, а з коричневого зробимо стовбура. На чому наше буде дерево, так? Ножнички нам треба буде і нитка, люба нитка, яка у вас є. Відріжемо кусочок, щоб нам Закхея на дерево можна було причепити. Добре, приступаємо до роботи. Щоб нам не вирізувати на маленький стовбур, беремо цілого папіра, а можна одну половину розрізати, буде менший. Беремо чуть-чуть клею, наносимо таку і скручуємо в трубочку. І в кінці також наносимо клей. Бачите, яка висока? І ми її відложимо, притиснемо чуть-чуть, щоб вона не відклеїлася. І хай чуть-чуть відихне. Так, складаємо вдвоє. Згорнули ми папір і малюємо отакими кружечками, так? Як виріжемо, то воно буде такий хмар. Вирізали, розгортаємо. Вау, яке вийшло широке. Тепер нашу трубочку беремо, цим зрізом беремо назад і тут наносимо клей. І тоді ми приклеюємо сюди клей, так, і прикладаємо нашу, ото, бачите, де тут серединка, бачите мені, де серединка? Серединку прикладаєш до, на клей кладеш. Прижимаємо, щоб воно у нас трималося, хай присохне. Поки воно у нас підсихає, ми будемо вирізувати Закхея. Так, я буду вирізувати, той, що спринтований Закхей, так? А Емілі, вона з мене малює. Якщо у вас немає принтера, то ви можете просто намалювати Закхея. Тоді, як ми його вирізали, нам треба буде трошечки вирізати таку білиньку любов, кусочка вирізати, щоб причепити нитку. Беремо нитку, кладемо і мажемо тут клей. Так. Тепер нам треба тут в дереві зробити дірочку, щоб нам нитку просунути. Чимось гостреньким, можна кнопкою, або я маю такі воложниці, то я попробую ножничком. І ми сюди просаджуємо нитку.
Захей дала. Ви собі можете вдома так розказувати історію, згадувати про Захея. Як він раз вивіз на дерево, але щоб нам нитка назад не вивізла, то ми її десь отут теж причепимо. Візьмемо так само клейко наше. Так. Але я думаю, ви десь всі хотіли, щоб у нас були листочки, так? Тому ми попробуємо зробити отакі листочки. Дуже легко буде. Якщо у вас нема такої бумаги, цукей, може бути і таке дерево. Такий, така звичайна ленточка. Або є такі, що подарки класні. Беремо на кусочки рвемо або ріжемо. Якщо різати, то буде дуже скоро. Такі маленькі-маленькі кусочки. Захей наш, і ми можемо чимось таким гостреньким зараз стекло покрутити. Беремо клей, наносимо такі крапочки, щоб нам сюди садити листочки. І раз, причепили листочки. Можете вирізати гарні листочки, то чуть їх підкручуємо, щоб вони такі у нас були. Ми як здалека дивимося на дерева, то вони у нас такі пишні, да? Як близько підходимо, то бачимо, що там дуже гарні листочки нам. Вийшло у нас таке дерево, ми можемо його поставити. Ямочки рано вийшло. Як Захей хотів бачити Ісуса, він що робив? Вилазив на дерево, так? Щоб побачити. А як підійшов Ісус до дерева, Ісус сказав: Захей, злізай скоріше з дерева. Він підбув його зліз. Ісус пішов до нього в гості, так? Ну, працюйте, зробіть і ви такі дерева гарні. Молодець! Всім бай!